Достукатись до влади. Така проблема спіткає не лише звичайних сумчан. Директор комунального підприємства «Центр догляду за тваринами» 8 місяців працював просто неба. У місті не було вільного приміщення. Хто несе відповідальність за цю ситуацію та які варіанти на сьогодні пропонують доглядачам тварин, бачила наша Альона Щербакова. Восени 2017-го комунальне приміщення на вулиці Данила Галицького, 27, звільнилося. Аби отримати його в оренду, до міської влади звернувся директор КП «Центр догляду за тваринами». Я зразу ж написав листа на департамент платежів, що прошу після звільнення цього приміщення надати його мені. Два місяці приміщення переоформлювали, комунальнику все обіцяли. Та на останній сесії 2017 року депутати проголосували, аби віддати приміщення приватному підприємцю. Це керуюча компанія «Коменерго». Мені давно приміщення. А наскільки недавно? Буквально неділю там уже є. Відтепер у будинку ОСББ розташований приватний ЖЕК, а комунальному підприємству запропонували геть інше приміщення за адресою площа Михайла Кощія, 27. За описом департаменту ресурсних платежів, досить привабливе. Окрема будівля 58 квадратних метрів. На огородженій території в задовільному стані. Ми вирішили подивитися на цей майбутній офіс комунальників-доглядальників. Він розташований у районі Василівка, на кінцевій зупинці загальноміського транспорту. Добратися туди геть непросто. Перші враження складає вже огороджена територія. А це вхід на подвір'я того приміщення, яке у міській раді запропонували центру догляду за тваринами. Зайти сюди досить просто, двері навіть не закриваються, а воріт немає взагалі. Далі ще цікавіше. Від неіснуючих воріт прокладена бетонна доріжка до входу у майбутнє приміщення центру догляду за тваринами. Вона трохи завалена гіллям і вся така поросла бур'яном, але в принципі дійти до входу у комунальне підприємство можливо. Розвалені східці, старі дерев'яні двері, які давно ніхто не відкривав. Майже усі шибки побиті, замість склади, які вікна забиті цвяхами. Всередині геть усе занедбано. Половину будинку викупили під приватну оселю. Колись тут була Укрпошта. Тепер захаращене подвір'я і аварійний будинок без опалення пропонують комунальникам, які мають реєструвати домашніх улюбленців наших містян і вести документальний облік безпритульних чотирилапих. Поки ж у комунальників діє офіс на чотирьох колесах, власне, авто директора. Ви перші, хто в мене присутній в офісі, мобільний офіс, ви такого не бачили. Ось документація, вхідна, вихідна, тендер, документи, кадри. Таке положення справ навряд чи передбачено законом про захист праці. Мені, мабуть, треба вже запросити в поліції особисту охорону. Всі вже в місті, мене називають безхатченком, чи бродячим, чи я вже не знаю як. Директор департаменту забезпечення ресурсних платежів у закордонній відпустці. Чи бачив він на власні очі приміщення, яке пропонував комунальникам, запитаємо по приїзду. Де ж надалі працюватимуть доглядачі тварин? Питання лишається відкритим, як і 8 місяців тому. Альона Щербакова та Олександр Сокол. Новини СТС.